Дар'я, ви розповідали, мені розповідали, що ви також знаєте пані Тищенко ще по справах Лондона. Та, ми зустрілися в Лондоні, це вже була наша, напевно, друга зустріч там на конференції з повернення активів. Я також разом з виданням HUBS спостерігала, як дуже оперативно пані Олену включили на цю конференцію. Ось, ну, тобто це ваше друге вже призначення на дуже схожу посаду і на схожі завдання. Я думаю, що журналісти можуть самі детальніше дізнатися про, ну, вашу особистість, але цікаво мені дізнатися от більш професійні завдання, які перед вами поставив Аваков і які ви, напевно, перед собою поставили. От перша справа, у вас пріоритет повернення коштів Злочевського. Дуже цікаво, що саме від вас залежатиме в цій справі. І, ну, напевно, тут потрібно якусь довіру вибудовувати з британськими правоохоронцями. І як ви думаєте, чи можливо побудувати цю довіру, враховуючи, що ви були адвокатом пана Аблязова, який в Лондоні і ще досі триває провадження, де залучені також ці британські правоохоронці щодо протидії відмивання грошей пана Аблязова. Дуже добре, що ви згадали Англію якраз. Так, ну, цікаво, нещодавно. Ми маємо трохи пояснити глядачам. Пан Злочевський – це колишній міністр екології при уряді Януковича. Його звинувачують в відмиванні 23 мільйонів євро. От ці гроші треба повернути, не лише в цьому. А з паном Аблязовим ви працювали раніше, і навіть вам 4 місяці довелося за його справу просидіти в московській тюрмі. Пов'язані, так. По-перше, починаючи з Англії. Ви знаєте, так я представляла інтереси пана Аблязова, і я й була юристом в захисті в тій справі. Це по-перше. По-друге, якраз в Англії нещодавно виступив керівник їх державної юридичної служби і сказав буквально наступне – що все частіше, особливо в деяких інших країнах, які громадяни яких беруть участь у судах в Лондоні, йде переслідування юристів захисту. І це, по-перше, неприпустимо. Це порушує статтю 3 Конвенції у правах людини, тому що це, в принципі, порушує право на захист. Ніколи не треба порівнювати ту особу, яка є переслідуваною особою, і ту особу, яка її захищає або захищає в суді. Бо оскільки якщо ми почнемо порівнювати адвокатів, злочинців навіть, да, і самих злочинців, то ми загубимо такі основні пріоритети, які були сформовані, ну, сторіччями, да, що кожна людина має право на захист. Тому, коли мені, в принципі, от починають закидати, ви були адвокатом Аблязова, я була адвокатом багатьох людей, але з професійної точки зору, коли я спілкуюся з колегами-юристами, коли я спілкуюся з колегами або я приходжу в суд, ніколи ніяких питань з цього приводу не виникає. Виникає у громадян, пересічних громадян, які не дуже розуміють, які не мають професійного, фахового, скажімо так, рівня, і певна точка зору в них вона викликана іншими обставинами. Не можна, так, які ваші кроки пов'язувати юриста і як ви будете вирішувати справу Злочевського? Де є лондонські правоохоронці? Якщо ви вже знов таки торкаємося навіть тих же справ, якими я займалася, то треба розуміти, що ці справи, і остання, про яку всім добре відомо, вони були пов'язані з відмиванням коштів. Я працювала, до речі, як на стороні, яка переслідувала, так і на стороні захисту. Але відомо так сталося, що відомо я стала по справі Аблязова, коли я працювала у Чому не лише по цій справі, ще по вашому екс-чоловікові Сергію Тищенко, якого звинувачують, ну, тому я що я не вела по ньому ніяких справ. Тому я маю на увазі, що ви по ньому теж відомі. Я ж не кажу, що тільки по цьому. Хто цікаво, відомий? Ви були адвокатом Аблязова, а Аблязов також використовував компанії вашого чоловіка на той час, коли ви були ще разом подружжям, для того, щоб допомагати пану Аблязову від кошти. Ну, окей, я це Дар'я, просто ви знаєте, згадала. Ви дуже багато говорите, я це але згадала, вас, я бачу, немає інформації. Я це згадала. Це неправда. Або у вас є більше, ніж у мене. Бо я, як юрист Аблязова, про це не знаю. Метою, ну, пані Дар'я, звичайно. Виключно, це з рішення відкритих документів в суді в Лондоні. Можу надати вам документи, підтвердження цього. Я згадала просто це для того, щоб запитати вас, як ви думаєте, чи це допоможе вам вибудувати довіру з британськими правоохоронцями, а довіра – це основне
не для того, щоб повертати кошти, особливо з-за кордону, а для того, щоб повернути щось від пана Злочевського і пана Курченко. Ці справи пов'язані. І хотів запитати про вашу стратегію повернення активів і в справі Злочевського, і в пана Курченка. І чому це було пріоритетом? З ФБРівцями, я так розумію, ви вже дуже добре налагодили відносини, вже у вас є доступ до їхніх інформаційних баз даних. Мені цікаво, як взагалі цей доступ оформлений, і чи ФБР може підтвердити цей доступ. Напевно, до ФБР у вас є доступ, а чи є вже до баз даних податкової України, до баз даних митниці України у вас доступ? Ось, просто цікаво, ваші кроки для того, щоб повернути кошти і Злочевського, і Курченко в взаємодії з міжнародним правоохоронцем. Професійне питання, будь ласка. Давайте так. Взагалі, за міжнародними угодами України дуже багато різних органів і організацій, в тому числі правоохоронних, вони співпрацюють і мають співпрацювати з МВС України. Тому, звичайно, в рамках МВС України в нас будуть напрацьовані контакти, і вони вже є напрацьовані в самого МВС, саме в тих справах, якими ми будемо займатися. Це по-перше. Що стосується, знову-таки повертаюсь, довіри чи недовіри, ви розумієте, ще раз кажу, професіонали ніколи не оцінюють одне одного по публікаціях в засобах масової інформації. А по чому? І крім того, по конкретних справах. Так, ми називаємо конкретну і справу того, і публікацію з єдиного реєстру рішень в Британії. Вибачте, немає рішень, які кажуть про те, що пан Тищенко відмивав кошти з паном Аблязовим. Ні, вони просто кажуть, що пан Тищенко надавав компанії, на які пан Аблязов скидав гроші. І є назви цих компаній. Вибачте, Дар'я, я вас навіть просто запрошую з цими матеріалами до МВС України. Залюбки. Якщо у вас є така інформація. Тому що, а ми будемо висвітлювати громадські. Да, і я просто запрошую, тому що я справу знаю дуже добре, тому ви просто маніпулюєте. Я трошки хочу пояснити нападки пані Дар'ї зараз, в принципі, на мене. Я розумію, що це може виглядати якось неоднозначно. Дуже погано, на жаль, що з таких програм починається робота, тому що це буде заважати. Да. Але справа в тому, що пані Дар'я, вона займається в нас також поверненням коштів дуже давно. Але, на жаль, в неї немає досвіду професійного рівня. Да? Правильно? І ви це робите через громадські організації. Дуже важливо, якщо громадянське суспільство бере участь у певному пресингу на державні органи щодо повернення коштів. Це правда дуже важливо. І насправді я вам сьогодні тільки можу запропонувати спільну роботу в цьому напрямку, а не якісь конфлікти. Це по-перше. Для цього поясніть, які ваші наступні кроки, будь ласка. Почекайте, будь ласка, дайте. А по-друге, але саме з нами виникло непорозуміння між нами, саме тому, що пані Дар'я вважає, що це можна робити публічним шляхом, повертати кошти. На жаль, не можна. Навіть ту невелику інформацію, яку я вчора оприлюднила на брифінгу, і це було погоджено, навіть з цього приводу були певні сперечання з слідчим управлінням, і я розумію, що це треба видавати дуже обережно і дуже, скажімо так, дозовано. Тобто навіть те, що я видала і що добре відомо іншій стороні, да, тобто тим особам, яких ми будемо переслідувати, бо це такі перші інформаційні моменти, про які всі знають. Але навіть це не дуже добре оприлюднювати. Тобто це має бути все за закритими дверима. Не можна запрошувати громадян і громадянське суспільство до моменту арешту, принаймні, коштів. Просто, знаєте, давайте по черзі. Просто ваше призначення, всі журналісти-розслідувачі, які займалися поверненням активів, абсолютно всі, сприйняли абсолютно негативно ваше призначення. Я не почула, не прочитала, ми видзвонювали їх, жодного позитивного коментаря про вашу персону. Від того, що взагалі управління створене при міністерстві, чого б не мало бути, бо вчора Артем Шевченко, речник міністерства, говорив, що це вимога безвізового режиму, але йшлося, очевидно, про окремий орган, а не про орган при Міністерстві внутрішніх справ, так, до конкретно вашого призначення. Вас тільки слова я не чула, що ви міжнародна аферистка від таких і до інших. Тому, звичайно, зрозуміло, дуже просте питання про перші ваші кроки, так, що ви будете робити, як ви будете це робити, маючи таку репутацію на міжнародному рівні. Можливо, хтось і не читає пресу, але я знаю, що пресу насправді читають. Даємо вам шанс на відповідь, і до нас, до розмови, підключається також Сергій Лещенко, народний депутат від блоку Петра Порошенка на скайпі. По-перше, щодо ставлення. Сьогодні, насправді, до мене просто на вулиці підходили люди і бажали успіху.
Це хто вас знає так на вулиці? Всі ну, люди? В обличчя вже стали пізнавати. І це буквально було сьогодні. Це по-перше. По-друге, насправді, ну, якщо кожна нормальна людина, да, вона має бути зацікавлена передусім в поверненні коштів. І в тому, щоб вони дійсно повернулися, дійсно були арештовані. І насправді я не дуже впевнена, що персоналії вони так хвилюють. Персоналії можуть хвилювати, ну, знаєте, хвилює, кого? Чи людина, яка повертатиме активи, має чесну репутацію, чи ця людина сама підозрюється в тому, що вона відмивала чиїсь активи? Слухайте, в нас або вони повернуться, або не повернуться. І від того, хто цим буде займатися, нічого в даному випадку в публічному просторі ви не можете чекати. Мені здається, що залежить багато.